Вітаю глядачів мого каналу. Я буду робити відео з картою. Зараз ми подивимось, яка ситуація буде сьогодні вночі, оці сутки ближайші, бо ці люди дурні, вони, що в них в головах, ми не знаємо. Тому подивимося, що воно буде, чи будуть нам вони устраювати тут салюти у вигляді ракет, ракетних ударів по місту Запоріжжя. Ось воно, Запоріжжя. І я кладу картку. Давайте отак прям я поки покладу отак. Кладу 3 картки. Яка у нас ситуація тут у місті Запоріжжя? Ну, бачите, да? Але тут іде нам імператриця, люди. Бачите, це ці люди, які працюють на, Господи, скажіть мені, на росіян. Це зрадники. І це люди, які працюють на росіян. Паж мечовий. Це погані новини. Ну, мабуть, оце воно і є, ці погані новини. Їх будуть відловлювати сьогодні, бо у нас комендантська година. В цю комендантську годину займаються люди справами. І нам падає імператриця. Імператриця – це дуже сильна карта, і вона відповідає за все. Бачите, в неї під ногою місяць. В руках щит і жезл. Тому це захист, це, і бачите, вкрила ангельські, це, як знаєте, як карта ангела-охоронця. Імператриця дуже сильна карта, вона нас захищає. Все буде добре, люди. Сьогодні по Запоріжжю, я думаю, що буде все добре. Буде все добре, новини будуть погані тільки по цим оркам. Їх будуть знищувати, знаходити. Це будуть такі новини. Хоча я б їх не назвала поганими. Ось така інформація. Зараз ми подивимося ще, знаєте, що, як завжди, чи будуть у нас розрушення. Я просто стою. Мені дуже удобно, щоб показати карту. Я стою, щоб зробити це. Дивіться, щоб я її бачила сама, розумієте? Чи будуть у нас розрушення, це стандартна у нас така, стандартна. Чи будуть у нас ці диверсії, якісь, забула це слово, ну, тобто, чи будуть їх одлавлювати, чи будуть якісь у нас тут процеси ці йти. Забула це слово зовсім геть. Не буде тут ніяких таких опасних моментів. Зразу кажу, я цю карту бачу. Дивіться, це дуже гарна карта. Розрушень тут не буде. Тут знання, тут опит, тут приймаються правильні рішення. Тобто не буде ніяких тут розрушень у нас страшних. Скоріше всього, якщо і будуть прильоти, бо у нас постійні сирени, то вони будуть знищені. Тобто, так. Ця карта, яка каже про ці диверсії, заходить, і не буде таких якихось проявів цього всього. Бо тут іде благодійність, тут іде взвішаність, тут іде допомога. Це дуже добра карта, гарна карта. Тому
люди, сьогодні ми спимо спокійно, нічого страшного у Запоріжжі не буде происходити. Всім бажаю бути щасливими, живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дуже це мотивує, мені приємно читати ваші коментарі. Бачите, що вас стає все більше і більше в мене. Так що так, почуємось, па-па.